партнер проєкту «Космолот». Слава Україні! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а це проєкт під назвою «Сміливі винахідники» або «Brave Inventors», створений за підтримки «Космолот». Платформа Brave Inventors, ініціатором якої виступив Космолот, це перша національна онлайн-платформа, яка у воєнний час об'єднала в одному місці виробників, винахідників, волонтерів, інвесторів і бізнес. У цьому випуску ви дізнаєтеся про пульт дистанційного підтримування мінних полів РФ. Як він працює, наскільки спрощує роботу, скільки мін до нього можна під'єднати і як такий маленький пристрій може працювати в автономному режимі цілий місяць. Ми зустрілися з Андрієм, співзасновником команди ZSU Electronics. До речі, під час запису нашого інтерв'ю частина команди побачила один одного вперше. До цього моменту усі вони працювали віддалено і комунікували між собою в онлайні. Вони об'єдналися для спільної роботи над пультом дистанційного підриву мін РФ. Географія доволі велика. Львівщина, Донеччина, Одещина. Та навіть така відстань не стала на заваді, коли йдеться про допомогу для нашого війська. Як з'явилася у вас ідея створення цього винаходу і чому саме пульт дистанційного підривача? Зрозумів, гарне питання. Значить, так співпало, що ми взаємодіяли під Авдіївкою. Авдіївська промзона – це Кам'янка, Красногорівка, 110-ю бригадою. І, власне, там, грубо кажучи, хлопці були змушені знов сапери йти, перетягувати, ставити нові розтяжки, бо ті, які були, їх знімали просто-напросто осколками. Плотний мінометний чи артилерійський обстріл, осколки, знімають розтяжки і, відповідно, перед позиції знов оголюється, перед ними немає ніяких мінних загорожень. Того, грубо кажучи, сапери були повинні знов ризикувати для того, щоб поставити нові міні загородження перед позиціями. Власне, так співпало, що Діма на той момент якраз грався з одною технологією безпроводною, яка могла, грубо кажучи, задовольнити цю потребу. Тобто потребу можливості ставити міни з дистанційним керуванням, що і вирішувало ту проблему, плюс людина мала, скажімо так, додаткову практику використання цієї технології. Одне на одне наклалося, і так співпало. Трошки прояснити, як, в принципі, воно не те, щоб працює, а в загальних рисах окреслити. Наскільки я розумію, є, коли ставлять чи мінні загородження, чи ставлять там різні міни, протягується дріт для того, щоб дистанційно це підірвати. Тут, як я розумію, дроту нема. Ні, немає. Знову ж таки, є пульт, є модуль підривача, який сам модуль з'єднується з підривачом. Власне, модуль подає, грубо кажучи, напругу на підривач, і, власне, сам підривач спрацьовує вже міна. Тобто ніяких дротів, нічого не треба. З пульта можемо вибрати точку, яку конкретно підірвати. Тобто це свого роду безпосередньо керовані мінні поля. А скільки от таких мінних полів можна організувати на одному пульті? Зараз ми розглядаємо, розробляємо комплекти, значить, на пульті 10 модулів. Тобто з пульта можемо 10 точок підірвати, але це не є якісь обмеження фізично по обладнанню. Можна і більшу кількість 50-100 мін під'єднувати до одного пульта. До одного пульта чи на одну точку, наприклад? До одного, тобто один модуль – це одна міна. Ага. Значить, з пульта ми вибираємо модуль, вказуємо, наприклад, ми розставили ці модулі, на карті ми ці точки позначили, і, наприклад, там чи летить дрон, чи з позиції доповідають, що значить, до нас там підходить там, з такої-то сторони там, ворожа техніка, чи там піхота підходить і так далі. Відповідно, почувши доповідь, оператор цих мінних полів дивиться на карту, бачить, яка орієнтовна точка, вибирає точку, вводить номер і підриває. Такі дистанційні пульти для підриву мінних полів бережуть життя наших військовослужбовців. Адже після встановлення їм не потрібно тягнути дроти, не треба постійно перевіряти ситуацію з мінами. Усю цю роботу виконує сам пульт. Він дозволяє моніторити ситуацію із безпечної відстані. І навіть більше – дистанційно знищити ворога, якщо він опиниться у зоні мінного поля.
А стосовно часу на виготовлення, скільки от займає від і до, щоб видати вже готовий продукт? Знову ж таки, як в прикладі, в приладі приціла РСЗВ, ми зараз не вийшли ще на промишлені масштаби, відповідно, ми зараз відкриті для підрядників, які в цьому випадку ми шукаємо підрядника, який буде виготовляти плати. Є декілька варіантів, але поки що не визначилися. Тобто ми зараз налагоджуємо процеси для того, щоб вийти на промисловий рівень. Я от, судячи з того, що вже знаю, в принципі, про цей винахід, я так розумію, що його можуть використовувати не тільки у бойових діях або в зоні гарячих бойових дій, а так само і ДСНС, а зважаючи, що це технологія для дистанційного керування, вона може і використовуватися не тільки в бойових діях. Так, звісно, ви навели гарний приклад для розмінування. Вже, наприклад, є міні-поля, люди проводять, скажімо, дослід чи аналіз цих мінних полів, знаходять, відповідно, вибухонебезпечні боєприпаси, які не затонували, чи, можливо, там міни, там розтяжки, протитанкові і так далі. І, відповідно, можуть сапери просто біля боєприпаса поставити ще якийсь заряд, відвести, під'єднати до дистанційного модуля, і вже цей модуль буде багаторазовим. Він просто як хороша альтернатива тим засобам розмінування, які зараз є. Наразі команда розробників ЗСУ Electronics працює над тим, щоб покращити пульт ще більше. Тобто це потенційно не остання версія цього винаходу. У залежності від потреб військових і, що найголовніше, запиту від самих користувачів, версії і тактико-технічні характеристики можуть бути різними. Архітектура цього дистанційного підривача відкрита. Тобто можна збільшити кількість мінних полів або мін, збільшити батарею чи відстань, однак усе це впливатиме на ціну. Зараз розробники намагаються створювати такі пульти, щоб вони були не лише корисними, але і доступними. Дмитро, ми з вами спілкуємося в рамках проєкту Brave Inventors. Це платформа, де в одному місці зібрані і виробники, і винахідники, і інвестори, і бізнес. Чому саме ви вирішили долучитися, ваша команда, до цієї платформи? Взаємодія. Насамперед взаємодія. Взаємодія з якимось замовниками, користувачами, які прибувають на нулях, і ці люди знають, що їм потрібно, що зробити, що скопіювати, якось допомогти і облегчити їх роботу, тяжку роботу. Перше. Друге, це взаємодія з іншими командами для обміну ідеями, можливо, ресурсами в плані розробки, чи інженерії, чи щось подібного, обміну ідеями, ну і ми всі потребуємо фінансування. Да. Так, ми можемо і ми робимо все це за власний кошт і кошт тих людей, які в нас повірили. Якщо цих виробів буде більше, ми допоможемо більшій кількості людей. Brave Inventors – це платформа, створена для винаходів та винахідників, для бізнесу та інвесторів, для волонтерів та військових. Це платформа, де кожен зможе один одному допомогти. Зареєструвати свій проєкт на Brave Inventors можете і ви. Заходьте на сайт, клікайте ось сюди і пишіть на пошту. Адже героєм нашого наступного відео можете стати саме ви. А якщо ви не маєте своїх винаходів, то можете фінансово підтримати розробників. Адже платформа Brave Inventors з'явилася саме з метою, аби люди один одного підтримували. Такі системи, як пульт дистанційного підриву РФ, це незамінна штука на фронті. Адже дозволяє контролювати та підривати мінні поля у будь-яку погоду з безпечної відстані і, що найголовніше, пульт сповістить оператора, якщо ворог вирішить самостійно зняти міну. І, як уже сказали розробники, чим більше таких систем буде на озброєнні наших сил оборони, тим гірше буде для нашого ворога.